Сразу тупо. Клепать надо. Там, да. Давай. Вдруг трава. Куда? Я туда не полезу. Следующий пистол. Следующий. Сиди. Да. От. І прохання, якщо можна, то ще опечатати маячок на кузов, щоб він не міг вигрузити. Так, бо можуть відтягнути прицепами, щоб не вигрузило. Не знаю, що тягнути, буде зря поопечатувати. Якщо воно не грібе, то всі остальні просто можуть за півом їздити. Вот это надо опечатати. Походу, да. Логічно. Хто полізе? Добрий вечір. Я подержу. Я полежу. Слідчий, да, слідчий. Поляки розписуються. Іди сюди, поляки. А где второй? Самый мощный, самый. Ну правильно, позвони, кто самый мощный? Стрелять сотни. Сергей, есть? Где второй? Да, да, так само тоже. Дверки. Коп. Ви, походу, цей трактор, цей Бисква. Знає номер телефону на все. Кого? Кого виділи? Так, а там пояснення ж на одязі. Ты клей взял? А у вас страховка какая? С той стороны нет. Там есть вход? Звідси правильніше буде просто. Ну да. Жесть. А,
буду за снаряд, теж треба печатати. Снимали часы просто какой-то материал, но никому не надо. Надо, надо, обсудить треба буде. Походу мені теж доведеться лізти. Походу теж доведеться лізти. Я можу залізти, бо все рівно я буду лізти знімати. Якщо лізти, так. Так що можу зараз полізти, поставити штатив і це. Візьми і образуйся от чим тут. Там вже все, в мене вже насипало. Я полізу. Мене вже насипало. Коротше, я зверху буду знімати підйом. Я думаю, що тобі тебе хватить, так? А, походу ще треба земснаряд опечатати. Та. Що ми знали, що тут клішок? Ми говорили, що там він міг одлетіти або ще щось. А можна ще тут намазати, щоб скло не могло відкрити? Отут ще з цього боку, так. Да. Щоб не говорили, що там воно може відлетіти або ще щось. Ні, та я ж нічого, я ж тільки фіксую. Я ще фіксуйте так, що. Та. От, приклеїли на скло. Приклеїли тут, скло не відкрив, лишився останній квест, земснаряд. Але той трактор, двері не знаю, тому що там немає лобового скла. А? На цьому немає лобового скла. Походу, можна зайти через вікно. Там пісочок порівняно з Грушевського. Набагато приємніше, ніж по снігу лазити. Як були, да? Так. Три кулі впіймав. Серйозно? Резинові. Тільки на третій зрозумів, що стріляють. Самий тупий журналіст називається. Так. Всі з першої розуміли, що вони стріляють, тільки з третій зрозумів. Спасибо. Все, добре? Так. Забіть, будь ласка.